Вітаю вас, друзі. Ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Нам допоможе начальник управління пенсійного забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світлана Водовозова. Світлана Борисівна, доброго дня. Рада вас вітати в нашій студії. Тож, про пенсійне забезпечення військовослужбовців ми з вами будемо хвилюватися сьогодні. І ми знаємо, що в країні діє закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій осіб. Що ж це за категорії і хто відноситься до цих осіб? Світлана Борисівна, будь ласка, друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Якщо у вас є питання, телефонуйте, ми будемо вам відповідати на ваші питання. А зараз детальніше про закон і про категорії осіб, які відносяться до цього закону. Будь ласка. Добрий день ще раз всі, шановні. Ну, сьогодні у нас піде розмова саме про пенсійне забезпечення військовослужбовців та інших осіб, які звільняються з органів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Міністерства надзвичайних ситуацій, Національна гвардія, поліція, Державна пенітенціарна служба і інші силові структури, а також про членів їх сімей. Ну, як ви вже сказали, основний закон, який регулює питання пенсійного забезпечення, це закон 2262 9 квітня 92 року про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб. Постанова Кабінету міністрів від 17 липня 92 року, номер 393, вона носить такий великий назву, коротко про порядок обчислення вислуги років і призначення та виплати пенсії от цим категоріям. І порядок подання та оформлення документів, які затверджені постановою управління Пенсійного фонду і зареєстрований в Міністерстві юстиції. Ну, для зручності, для скорочення я всю цю категорію буду називати військові пенсіонери. Військові пенсіонери, так. Так, чи це... військові пенсії, тому що перелічувати всі інші, всі будуть, я нам думаю, не вистачить ефірного часу. Так. Ну, що я хочу наголосити? Які... Основні, да? Ось дивіться, закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій осіб. Світлана Борисівна, що це за категорії і які і хто відноситься до цих осіб, які отримують військову пенсію? Ну, я хочу зупинитися на які види пенсії, да? Звичайно, так. Які види пенсії призначаються таким особам, тобто ті, які звільняються з військової служби, служби оцих всіх силових органів. Значить, три види пенсії, які призначаються за цим законом. Це пенсія за вислугу років, пенсія по інвалідності, пенсія в разі втрати годувальника. Три види пенсії, все, по цьому закону. Ну, трошки статистики, буквально трошечки. У нас станом на 1 липня цього року, 16-го року, перебуває на обліку, ми виплачуємо майже 20 300 осіб, це по всій Миколаївській області. Із них 55% це десь 11 200, це пенсіонери по лінії Міністерства оборони, це військовослужбовці. Військовослужбовці, да. 33% це майже 6 700, це пенсіонери по лінії Міністерства внутрішніх справ. Тобто працівники міліції, які звільнялися зараз поліції. І 12% це десь 2400, це все інше, СБУ, МНС, департамент виконання покарань та інше, податкова поліція і інше, особи, які за період служби носили погони. Тобто, наприклад, пенсіонери Служби безпеки України теж відносяться так? До нашого управління, і теж пенсія призначається саме за цим законом, про який ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Ну і три види пенсії, теж трошечки статистики. По інвалідності у нас невелика кількість, це всього 700 десь осіб. Інвалідність, вибачте, що я перепрошую,
інвалідність, тобто, наприклад, військовослужбовець отримав інвалідність і за втратою здоров'я він вимушен піти на пенсію, так? Так, да, звільняється зі служби, я зупинюсь трошечки, потім на умовах призначення пенсії. У нас їх не дуже багато, 700 осіб, це 3% від загальної кількості. Більш у нас в разі втрати годувальника, це 4033 особи, це 20% від загальної кількості, і всі інші, це 77%, 15600 осіб, це які отримують пенсію за вислугу років. Тому я і хочу спочатку зупинитися на основних, ще раз, основних умовах призначення цих пенсій, цих видів пенсій. Призначення пенсії за вислугу років. Я зупинюсь на двох моментах, які у нас існують, тому що є ще третій випадок, але він дуже рідкий, тому не будемо втрачати час. Норма стаття 12а закону, про який ми сьогодні з вами розмовляємо, передбачає такі основні умови. Значить, перше – звільнення зі служби, безпосередньо звільнення зі служби. Далі – наявність відповідної календарної вислуги років. Наголошую, календарної вислуги років, яка дає, визначає право, чи має особа на пенсійне забезпечення, чи йому ще потрібно проходити далі службу. На сьогодні до 1 жовтня 2016 року, там є така табличка, да, до 1 жовтня 2016 року необхідно мати не менше, ніж 22 календарних роки 6 місяців. Тобто, якщо у особи є 22 роки 6 місяців і, наприклад, тут я 15 днів, сьогодні він вже має право звільнитися 22 на роки? 22 роки календарної служби, 6 місяців і все. І хоч 0 днів. Тобто не менше, ніж 22 роки, 6 обов'язково місяців. Обов'язково 22 роки. От з 1 жовтня 15-го до 1 жовтня 16-го, по 30 вересня 16-го така умова. З 1 жовтня 16-го вже буде умова 23 роки календарні. Сина Борисовна, вибачте, але у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Да, давайте. Доброго дня, ми вас уважно слухаємо. Алло, здравствуйте. Вот такой вопрос у меня интересует. Значит, я инвалид. Был в Советской Армии. Теперь мне сделали пешковым инвалидом. Значит, на данный момент у меня минимально платят пенсию и индексацию. А по новым положениям мне должны были увеличить пенсию в два раза. Почему мне не это самое? Я инвалид второй группы. Из 76-го года. Спасибо вам за вопрос, Светлана Борисовна, будьте добры. Может быть, просто человек не обратился? Дело в том, что очень тяжело вот такой обезличенный, надо рассмотреть для того, чтобы дать разъяснение конкретно вот данному человеку, то нужно знать все условия, потому что понятие инвалид армии и понятие, как человек сказал, получил инвалида, военнослужащего, для того, чтобы более подробно объяснить, чем отличается, это нужно перейти уже плавно к понятию, какие виды, какие категории існуют пенсии по инвалидности. Тому що є така категорія, як інвалід війни. Це такі особливі обставини, якщо настали особи. Це в довідці МСЕК може бути прописана інвалідність, пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, або перебування на фронті, або захист батьківщини, або ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи. Це такі особливі обставини. То там більш високі розміри, і там є мінімальний розмір, який встановлений законодавством для третьої групи, це не менше, ніж 225% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Для другої групи це 255%, для першої 285% для осіб, які втратили працездатність. Є такий сленг, як от запитуючий сказав, інвалід армії. Інвалід армії – це все інші інваліди, у яких інвалідність настала або в період проходження служби. Ну, наприклад, особа могла проходити службу і вдома вона, якийсь був нещасний випадок, і
Він ще не був звільнений, але є інвалідність, він має право на пенсію по інвалідності по військовому закону. Або він хворів, він так виконував свою військову службу, наприклад, він захворів на сердечні якісь хвороби, і далі МСЕК зв'язала інвалідність з захворювання з проходженням військової служби, це якби умовно називається інваліди армії, то там інші умови призначення пенсії і інші мінімальні розмірів. Тому для того, щоб дати детальну відповідь запитувачу, то нам потрібно знати, треба знати всі обставини. А, будь ласка, у вас же є і телефони, і адреса, куди можна звернутися. Ми зараз вам покажемо, і де розташоване пенсійне забезпечення військовослужбовців. Друзі, і ви уважно подивитесь, і наш дорогой товарищ, который только что спрашивал интересующий его вопрос, вот посмотрите, вы можете позвонить и по телефону, и поверьте, там хорошие и очень профессиональные люди, которые могут ответить вам на ваш вопрос и обязательно помогут и выслушают это по-честному. Там настоящие профессионалы. А ми працюємо далі, далі ми продовжуємо хвилюватись, і ми повертаємося до пенсії за вислугу років. Будь ласка, Світлана Борисівна, ми уважно вас слухаємо. Тобто ми зупинилися на тому, що на сьогодні достатньо 22 роки календарні. А раніше було 20? Це було до 1 жовтня 2011 року. Ага. З 1 жовтня 2011 року так звана у нас була пенсійна реформа, про яку ми багато, мабуть, уже ви на ефірах слухали. Ну, звичайно, То теж змінилися умови. І таке поступове збільшення права на пенсії дає календарна вислуга. До 20-го року необхідно вже бути 25 років. А на сьогодні достатньо 22,6. З 1 жовтня 16-го по 30 вересня 17-го це вже необхідно 23 роки. Поступово додається роки. Кожний рік додається ще півроку, необхідний півроку. Але розрахунок пенсії здійснюється з урахуванням і пільгової вислуги, тобто загальної вислуги. Якщо у особи є, наприклад, наше от сьогодні 22 роки, 6 місяців і там декілька днів, то він вже має право піти на пенсію. А у нього загальна вислуга 27 років. Він служив в якихось спецвійськах. І тоді ми вже розрахунок будемо відбувати. Наприклад, він звільняється в запас, тоді ми за 20 років будемо розраховувати 50% від грошового забезпечення, а за кожний рік понад 20 років ще додаємо 3%. Ага. Тобто у нас в нашому прикладі 27 років. За 20 років 50 і 7 понад 7, 3 це буде 21, так? 50 і 21 буде 71. Але так само у нас діє обмеження в відсотках, тому на зараз у нас пенсія обмежується, встановлюється у розмірі не більше, ніж 70% від грошового забезпечення. Тобто в нашому прикладі розрахунковий розмір 71, але він буде обмежений 70% від грошового забезпечення. Це основна така категорія, і є зараз більш така частіше випадки так звана вислуга років за змішаним стажем. За змішаним стажем. Змішаним стажем, так. Значить, дивіться, які тут треба чотири основні умови. Перша умова – безпосереднє звільнення зі служби. Це вже ми з вами зрозуміли. Вже так. Друге – на дату звільнення. Звіночок, так? Світлана Борисівна, вибачте, але ми вас слухаємо. Говорите, здравствуйте. Скажіть, будь ласка, якщо діти служили в Совєтській армії, їм входить пенсія? Буде входити пенсія? Подождите, діти служили іменно просто, як рядовые? Нет, службу, обыкновенную службу. Срочную службу, срочную службу. Срочная служба входит в стаж, что для расчета и военной пенсии, если ваш ребенок продолжает служить, я не знаю, сын. Нет, он же не продолжает, он сам службу отслужил, но значит, она входит.
Он просто нам слышал... сказали когда-то, что не будет входить. Я хочу узнать, входит или не срочная, входит. Ну, это вопрос гражданских пенсий, но срочная служба входит в общий стаж, но не страховой стаж. Но не стаж. Военный. Военный стаж тоже входит. Военный тоже? Тоже входит. Спасибо большое. А мы продолжим. Мы працюем, я нагадую, в прямом эфире. Наш контактный телефон 76-92-42. Телефонуйте, мы чекаем на ваши звонки. І, будь ласка, Світлана Борисовна. Змішаний стаж. Чому я хочу на цьому зупинитися? Тому що зараз така у нас в державі обставина, що деяким особам може бути встановлюватися право на пенсію по цьому змішаному стажу. Так, перше, безпосереднє звільнення, ми з вами сказали. Друге, це досягнення на дату звільнення 45 років. Угу. Третя умова, наявність 12,5 років, тобто 12 років 6 місяців календарної служби, так, враховуючи і срочну службу. І наявність загального страхового стажу, тобто цивільного стажу, 25 років. Угу. Наприклад, от давайте наприклад, да, розуміємо? Да, наведемо приклади. Воно так буде зручніше. Ну, наприклад, у нас особа 70-го року народження, так. Да? Вона угу. з 88-го року проходила строкову службу, потім вона проходила службу в органах МВД, ну, наприклад, по 2003 рік. Тобто вона набула 15 календарних років вислуги. Так, 15 календарних. Календарних. Так. Тобто вже угу. перша умова, ну, одна із умов виконується, є 12,6 є. Років, є. Потім вона звільнилася і працювала угу. на виробництві там, з 2004 по 2015 рік. Тобто набула ще 11 років страхового стажу, угу. цивільного стажу, страхового стажу, за який сплачені страхові внески, це вже ми знаємо. Да? І у 2015 році вона досягла 45-річного віку. Тобто у неї, вроді би, нібито є і страховий стаж, і календарний так. військовий, і вік, але вона не звільнилася безпосередньо зі служби. Не тобто четверта умова чи основна умова не виконується. Так. Тобто така особа права на пенсію не має. Але на військову, на військову, на військову. Ми зараз кажемо на військову, на військову пенсію. Але, наприклад, в 15-му році особа призвана по мобілізації. І вона відслужила... Я хотіла про це запитати. Да. Наприклад, і вона... так, так. От іде чому, служити? Чому я так. та вона чи поновлюється на службу в органи, чи вона призвана за мобілізацію, чи вона заключила контракт короткотерміновий чи довготерміновий. І, наприклад, в 15-му році заключила контракт, в 16-му році чи призвана за мобілізацію, в 16-му році її демобілізована. І уже тут у нас виконується і четверта умова. Тобто звільнення безпосередньо з військовою службою. І отут же особа набуває права на пенсію по нашому військовому закону. Вона і досягла 45-річного віку на момент звільнення зі служби, і безпосереднє звільнення, і наявний страховий стаж, і наявний стаж календарної військової служби. Світлана Борисовна, а бувають такі випадки, коли людина вже і досягла певного стажу, і вона отримує військову пенсію і знаходиться на пенсії, а потім їй пропонують поновити службу, ну, наприклад, у внутрішніх органах, і вона йде працювати. Як? Вона отримує і зарплатню? Я зрозуміла. Так. Там є два випадки. Значить, перший випадок, якщо особа заключає контракт довготривалий там, на 3-5 років з будь-яким військовим формуванням чи з органами ну, зараз поліції або МНС, ну, іншими органами військовими, то на цей період виплата пенсії припиняється. Припиняється. Вибачте, у нас є дзвінок, так. ми продовжимо. Здравствуйте, ми вас слухаємо, говоріть. Добрый день, меня зовут Игорь. Я ветеран военной службы, 25 лет служил подполковник запаса. Работаю в органах местного самоуправления, но, к сожалению, пенсию мне не платят. Говорят, не положено, прекращена выплата пенсии. Вы можете ответить, после... Сейчас же должны платить ветеранам військової служби пенсію, работающим в органах местного самоуправления. Я объясню, да. Да. Я объясню, в чем да, ситуация. Значит, дело в том, что с 1 января 2016 года, ну, мы знаем с вами, да, что у нас есть особый порядок выплаты пенсии. Он с 1 апреля 2015 года для людей, которые или пребывают на посадах державной службы, или в органах самоврядования, на судейских посадах, тобто спецпосады, мы так умовно це називаємо.
З 1 січня 2016 року внесені зміни до законодавства, до деяких законів, і в частності в закон про пенсійне забезпечення, в наш закон військовослужбовців внесені зміни в статтю 54, якою передбачено, що з 1 січня 2016 року пенсії особам, які перебувають на спецпосадах, не виплачуються, крім інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сім'ї загиблих померлих ветеранів війни. Ця норма діяла і до 1 січня 2016 року, і от з 2016 року внесли ще крім ветеранів військової служби. Але в законі в статті 54 закону про військово передбачено, що це стосується осіб, які перебувають на посадах в державній службі. В суддівських посади і прокурорські. На жаль, в статтю 21 закону про місцеве самоврядування не внесені оці зміни, крім щодо ветеранів військової служби. В статті 21 закону про органи місцевого самоврядування зазначено, що в період служби на посадах в органах місцевого самоврядування пенсії відповідно до законодавства, тобто до будь-якого законодавства, не виплачуються. І є крім інвалідів першої, другої групи, учасників бойових дій, інвалідів війни третьої групи. Тобто, поки чоловік буде працювати в органах, в даному випадку... для ветерана військової служби, який проходить службу в органах місцевого самоврядування. Він звільниться з посади, з органів місцевого самоврядування і, наприклад, влаштується на посаду саме державного службовця і за наявності ветерана військової служби, ми поновимо виплату пенсії з дати звільнення з посади в органах місцевого самоврядування. Тобто це іменно в законах, в законі така маленька... Так, трошки не внесли в закон про органи місцевого самоврядування оцю норму, пільгу для осіб ветеранів військової служби. І у нас є ще дзвінок. Здравствуйте, ми вас слухаємо. Доброго дня. Здравствуйте. Я хочу узнати, прийнятий новий закон про пільгову пенсію. Чи входить в той перелік пільгових категорій вчителі і другі працівники освіти? Але ми зараз говоримо про, шановна наша глядачка, ми зараз говоримо про пенсії військовослужбовцям. Тобто, на жаль, ваше питання не відноситься сьогодні до... нашої теми. Але може звернутися до пенсійного фонду, звичайно, до фахівців і звичайно. Вам скажуть. Да, і ми продовжимо... Тобто, ми з вами розглянули два питання по вислузі років. Є, як я вже наголошувала, максимальний відсоток – це 70%, і є ще мінімальний розмір пенсії за вислугу років, який встановлюється на рівні не менше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. З 1 травня, це ми знаємо з вами, 1130 гривень. Я думаю, ми не будемо зупинятися, з чого складається. У нас мало часу, Світлана Борисовна. Бачу. Хочу трошки про пенсії по інвалідності. Так, давайте торкнемося цієї теми. Ми вже казали, коли нас запитував глядач наш, що є два види пенсії по інвалідності, інваліди війни і інші інваліди, як ми умовно називаємо, інваліди армії. Я зупинюсь на розмірах. Дві хвилини, Світлана Борисовна. Встигнемо? Дві хвилини, встигнемо. Інваліди першої групи війни – це 100% від грошового забезпечення. Інваліди другої групи – це 80%. Інваліди третьої групи – 60% від грошового забезпечення. А для інвалідів армії передбачений для третьої групи – 40%, для другої групи – 60%, для першої – 70%. Умови для кожної групи різні. Я хочу сказати, що у нас на обліку особлива така категорія – це інваліди, учасники АТО і члени їх сімей. У нас на сьогодні на обліку перебуває із тих 700 взагалі інвалідів, 102 інваліда, які отримали чи поранення, чи контузію, чи захворювання, яке пов'язане з перебуванням в зоні
АТО. 8 інвалідів першої групи, 16 другої і 78 інвалідів третьої групи. І так само у нас на обліку перебувають 163 члени сім'ї загиблих, 89 загиблих в зоні АТО і 163 особи – це члени сім'ї, це батьки, дружини, діти оцих осіб. Це така категорія, яка у нас на контролі, на постійному контролі. Якщо у нас є час, ще одна хвилиночка. Так. Я хочу сказати, що ми ведемо прийом в головному управлінні щодня, тобто не тільки вівторок, четверг, як це було декілька років тому. Ми ведемо щодня без перерви на обід. Єдине, що в четверг у нас на час скорочений термін, ми працюємо до 16, а з понеділка, в п'ятницю, вибачте, а з понеділка по четверг це з 8:30 до 17 години. І, будь ласка, якщо особа проживає в районних управліннях, то можуть звертатися з будь-яких питань до районних управлінь по місцю проживання, і всі питання вирішуються. І адреса, будь ласка, Сфанаверіса. Адреса наша, ще раз, наголосити. Моріхідна 1. Моріхідна. Давайте я скажу. Поштова адреса у нас 54020, місто Миколаїв, вулиця Моріхідна 1. Звертатися можна за телефонами безпосередньо нашої гарячої лінії, нашого управління. Це 44-14-42, 44-17-58. Ну що ж, спасибі вам велике, Світлана Борисівна, за таку детальну відповідь, але ми не встигли відповісти на усі питання, в нас ще залишилися питання, які ми не наголосили в ефірі, але є привід, щоб зустрітися знову. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. І нам допомагала начальник управління пенсійного забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Світлана Водовозова. Друзі, час прощатися, не хвилюйтесь. На все добре. До побачення.